7, 8, 9. Оперативники управління стратегічних розслідувань Волинській області спільно зі слідчими обласної поліції та працівниками СБУ викрили злочинну групу, яка спеціалізувалась на розповсюдженні канабісу, амфетаміну, субутексу та так званих альфа-ПВП. Організував діяльність раніше судимо 48-річний житель міста Ковеля та залучив до бізнесу 6 осіб з числа раніше судимих та тих, хто відбуває покарання. Частину наркотиків організатор замовляв у постачальників, а, наприклад, канабіс вирощував його 43-річний спільник. Ще один учасник злочинної групи, працюючи таксистом, здійснював доставку наркотиків клієнтам. Інша ж частина заборонених речовин реалізовувалась на території виправної колонії силами двох осіб, які відбувають там покарання. 13 лютого правоохоронці затримали організатора та так званого таксиста під час перевезення наркотиків з Івано-Франківська до Волинської області. У ході обшуку автомобіля було вилучено 100 блістерів з наркотичним засобом «Субутекс» та грошові кошти. Загалом у ході слідчих заходів було вилучено наркотичних речовин загальною вартістю майже 1 мільйон гривень, чорнові записи та два автомобілі, якими перевозились наркотики. Наразі затримано 4 учасників злочинної групи. Усім фігурантам справи, а це 7 осіб, планується повідомлення про підозру за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України».